У кожного свій колір. У Дніпрі брендують громадський транспорт. Тролейбуси – у лазуровий. Трамваї матимуть гранатовий колір, а автобуси – жовто-гарячий. Зовні розташують логотип міста, інвентарний номер та назву перевізника. Та не тільки зовнішні зміни чекають на громадський транспорт. Внутри еще есть навигация по салону. Это стикера информационные, там, предупредительные, то есть множество полезной информации, которая тоже изменилась и которая очень полезна для зрителя. Во-первых, она пришла в один унифицированный вид. Во-вторых, появилась там обновленные QR-коды, обновленные, все это одним шрифтом. Це єдиний зразок подачі інформації у салонах транспорту. Сергій Білопольський, головний художник міста, каже, що саме такий дизайн викликатиме повагу мешканців Дніпра та змінить їх ставлення до міського транспорту. Сама разработка не так уж и долго шла. Вот имплементация, это все последовательно, частично, так вначале тестовый, там троллейбус, потом трамвайчик, потом перекрашено. Это все постепенно. Також замінять і автобусні таблички. Вони будуть в одному форматі та написані державною мовою. Наразі у Дніпрі брендовано понад 20% громадського транспорту. Роботи продовжуватимуться до кінця листопада.